Слава Ісусу Христу! Ви на YouTube-каналі «Живого телебачення» медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова про зцілення ран війни». Ми допомагаємо цими розповідями тих, хто потребує допомоги і орієнтації в сучасному складному житті, житті в час повномасштабної війни, розповідями про те, як люди виходять із складних ситуацій, як люди переживають цю війну, і сподіваємося, що цей досвід знадобиться кожному або кожній, хто нас слухає. Сьогодні ми будемо говорити про вимушених переселенців, людей, які втратили дім, людей, які змушені були тікати з зони бойових дій, людей, які просто змушені були тікати із окупованих територій, із тих своїх рідних міст і сіл, де господарем став раптом чужинець. Програми для допомоги цим людям існують в Україні, десь більшою мірою вони застосовуються, десь меншою. Сьогодні ми поговоримо про ті програми, які пропонує вимушеним переселенцям благодійний фонд «Карітас Київ». І з нами пані Тетяна Буга, фахівчиня з моніторингу оцінювання підзвітності та вивчених уроків благодійного фонду «Карітас Київ», докторка філософії. Вітаю вас у нашій студії, пані Тетяна. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Я почну з того, що ви сама людина із когорти вимушених переселенців. І це сталося тоді, коли ворог прийшов на вашу рідну Донеччину, ваш рідний Донецьк, непрошеними зеленими чоловічками. І почалася тимчасова окупація Донбасу і, зокрема, самого міста Донецька. Яким було ваше життя українки, греко-католички до цього 2014 року в Донецьку, в Донецькій області? Дуже щасливим. Усе було гаразд, ми не потребували ніякого визволення. Хочу сказати, що я є такою спадковою переселенкою. Моя родина за батьком була переселена за операцією «Вісла» в 1951 році із нинішньої території Польщі на схід, а ми були вимушені через військові події переселитися зі сходу. Спочатку на Дніпропетровщину ми жили певний час в місті Кам'янське, а згодом у 2016 році вже до міста Києва. Зрозуміло, що ми цього не планували. Нам було добре. Я навчалася в Донецькому національному університеті, мріяла зі шкільних лав стати викладачкою і стала викладачкою цього університету. Прекрасно розвивалася, мала всі можливості для цього розвитку. Захистила дисертацію, викладала в улюбленому університеті. І таких, як ви, було багато однодумців ваших, так? Було дуже багато планів, різних мрій, але довелося їх скоригувати, на жаль. Як ви пережили оцей момент? Вибачте, що я знову вас в пам'яттю повертаю до того часу, коли треба було покидати все рідне і починати життя з чистого листа на новому місці, ну, зокрема, в Києві. Як ви це пережили, і чи цей досвід зараз вам стає в нагоді, коли ви працюєте в програмах, розрахованих на допомогу вимушеним переселенцям, уже цим навіть другій хвилі, котрі з'явилися в Україні внаслідок повномасштабної війни? Спочатку ми виїжджали ненадовго і не розпаковували валіз. Ми думали, що це місяць-два і все. І якби не глибока віра в Бога і підтримка саме церковної спільноти спочатку в місті Кам'янському, де ми оселилися після Донецька, а згодом уже в Києві, я думаю, що значно важче було б все це пережити. Але завдяки Богові і людям, яких він посилав, це вдалося. І тепер, маючи цей досвід, навіть під час переїзду із Кам'янського в Київ, ми цей досвід уже мали. Ми знали, що життя триває. Так, це дійсно дуже важко, все починати з нуля. Маючи вже своє житло, якісь матеріальні статки, статуси. Усе втратити і почати з нуля, звісно, це непросто. Але в Києві ми вже знали, що так буває, життя триває, ми зможемо. І я одразу шукала церкву і Карітас, тому що вже познайомилася із Карітасом в Кам'янському.
Вона була там певний час волонтеркою, тоді недовго працювала. Тоді вже ми переїхали, і я цілеспрямовано шукала Карітас. Оскільки це дуже великий ресурс. Бути навіть на початках волонтером, розуміти, що ти здатний не тільки брати, але й давати, допомагати іншим, підтримувати. Це відновлює людську гідність, це дає відчуття спроможності, це надихає, тому що ти розумієш, що ти є руками Бога на землі. Ну, це таке неймовірне відчуття, яке ні з чим не можна порівняти. Тому, звісно, це допомагає у спілкуванні з цими людьми. По-перше, я їх розумію не теоретично, а практично. І це якось відчувається. От вони кажуть, от я бачу, що ви мене розумієте. Їм хочеться говорити далі, коли вони вже усвідомили, що це не формальне таке ставлення, зацікавлення, а щире. І далі можна ділитися своїм досвідом. Звичайно, зазначаючи, що в кожного він має бути свій, унікальний. Які програми на сьогодні існують у благодійному фонді «Карітас Київ» для допомоги вимушеним переселенцям, зокрема, ті програми, якими займаєтеся ви? Сьогодні в «Карітасі Київ» є декілька напрямів роботи із внутрішньопереміщеними особами. І дуже важливо, що це такі комплексні підходи. Якщо, скажімо, ми допомагаємо дітям молоді і сім'ям, то це не просто екстрене втручання тут і зараз, опам'ятати, створити безпечне середовище, надати якісь засоби першої необхідності. Це, безперечно, важливо. Але далі людині необхідно інтегруватися і створити те середовище уже в суспільстві, в громаді, де вона може формувати свою стійкість, як індивідуальну, так і сімейну, і далі всієї громади ВПО. Тому є програми, націлені саме на це, які сприяють такій адвокації інтересів ВПО уже на вищому рівні, на рівні громади, далі держави. Для того, щоб покращувати соціальні послуги для ВПО не тільки в благодійному фонді «Карітас», а загалом в нашому регіоні. Якщо ми працюємо із людьми, які потребують догляду вдома, переважно це люди похилого віку, які не можуть самостійно пересуватися, так само ми не лише надаємо цю послугу безпосередньо, але дізнавшись, чого бракує в цій послузі, ми намагаємося це покращити. Ми нав'язуємо контакти з іншими надавачами цієї послуги. Ми взаємодіємо, ми намагаємося на рівні держави відстояти інтереси цих людей і покращити цю соціальну послугу загалом. Також дуже важливо, що ми працюємо невідірвано з однією людиною, з тою самою дитиною. Та одна з найвразливіших категорій наразі – це діти. Але ми працюємо з цією дитиною в сім'ї, працюємо з її батьками, надаємо як і психологічну допомогу, так і соціально-педагогічну. Ми працюємо з учителями цієї дитини, щоб потрапивши в середовище школи, вона не втратила того, що отримала. Ми працюємо із соціальними працівниками, які, можливо, із соціальних служб також опікуються такими сім'ями. І намагаємося на різних рівнях створити це безпечне середовище для таких людей, покращити рівень надання тих соціальних послуг, яких вони потребують, на які вони заслуговують, та які є наразі найбільш актуальними. Також ці люди, ми вже про це говорили сьогодні, часто потребують не лише отримання допомоги, вони хочуть щось давати. І це їх дуже піднімає на дусі, це їх підтримує. Тому Вибачте, наскільки частими справді ви спостерігаєте випадки, коли люди хочуть також і віддавати. Тобто вони не є пасивними споживачами якихось послуг чи прихистку, пошуку прихистку. В середньому десь до 40% наших волонтерів є колишніми бенефіціарами благодійного фонду. Це досить багато людей. І тобто, розуміючи чиюсь біду, краще вони проєктуються на свій досвід, очевидно, так, на те, що вони пережили. Так, вони потребують давати, щоб отримувати ресурс. Це таке невичерпне колообіг добра в природі, знаєте? Коли що більше ти даєш, то більше ти отримаєш натомість.
як часто говорять, коли береш, наповнюєш руку, коли даєш, наповнюєш серце. Це от якраз цієї теми. Тому наші програми з залучення волонтерів, із їхньої активізації, підтримки, також серед ВПО мають високу популярність. Ми пропонуємо їх внутрішньо переміщеним особам ці програми. Вони дуже радо долучаються до них. Також у нас є проєкти з протидії торгівлі людьми. Так. І превентивні заходи у цих проєктах також на спрямовані, зокрема, і на внутрішньопереміщених осіб, тому що це дуже вразлива категорія. Наскільки осіб. Вони бувають наївні, розгублені, так. Ці люди, що потрапляють іноді в такі, вибачте, халепи, так? Так, так. Тому така превентивна робота проводиться і для школярів, і для студентів, і вже для дорослого населення. Саме щоб убезпечити їх від випадків торгівлі людьми. А якщо вже цей випадок стався, тоді допомогти врятуватися. Угу. Що таке кризові центри? Я знаю, що у роботі Caritas Київ є такі програми. Що передбачають вони? Де вони знаходяться? Чи по всій Україні, чи тільки в Києві? Мережа Caritas України величезна, і Caritas Київ не єдиний Caritas, який є в цій мережі. Але я більше знаю про те, що відбувається саме у нас. Мережа кризових центрів є в багатьох Caritasах локальних, зокрема і в Caritas Київ. Це така умовна назва, де надається цілий спектр комплексних послуг. Психологічне консультування, юридичне консультування. Також соціальний супровід за державними стандартами, коли проводиться оцінка потреб домогосподарства і з'ясовується, чого саме потребують люди, які вони мають ресурси для того, щоб ці проблеми вирішити. Благодійний фонд надає низку цих видів допомоги самостійно, які має. А якщо він не має якихось видів допомоги, то намагається перенаправити в інші партнерські організації, щоб ця сім'я отримала всі необхідні соціальні послуги для формування так званої стійкості, щоб вони інтегрувалися в цю громаду, щоб вони знали, куди необхідно звернутися, за якою послугою, мали можливість працевлаштуватися, знайти собі житло, влаштувати дітей в дошкільні, шкільні навчальні заклади, звернутися в необхідні медичні установи і таке інше. Це такі, знаєте, самі люди називають їх такі осередки добра. Так, так. Романтичні назви такі. Так. Де внутрішньо переміщені особи почуваються прийнятими. Вони втрачають оце відчуття прийняття часто. І їм дуже важливо для того, щоб попам'ятатися і почати жити далі, відновити оце первинне необхідне відчуття прийняття. І, звісно, для цього необхідно задовольняти їхні базові потреби, mm-hmm. тому що спочатку треба нагодувати людину, дати їй якісь гігієнічні засоби для догляду. І от із цим зараз величезна проблема, тому що якщо програми із розвитку якихось соціальних послуг іще є, то і забезпечення базових потреб фактично їх немає. І нам щоразу складніше залучати за допомогою фандрайзингу якісь кошти на те, щоб надати отаку просту базову допомогу людям. А які це кошти? Це кошти великих підприємств, фірм, бізнесменів, бізнесу? Це соціально відповідальний бізнес, це приватні жертводавці, це якісь маленькі гранти, які нам вдається виграти. Від європейських партнерів? Частіше від українських, але іноді від європейських. Але що більше ми стикаємося із тим, що європейські партнери готові давати кошти на розвиток, але не готові давати на забезпечення базових потреб, на натуральну допомогу наразі, на жаль, фактично немає. Якщо людині потрібно забезпечити свої базові потреби, вочевидь, найперше треба мати роботу. Так. Наскільки з цим для вимушених переселенців є проблема, чи загалом є проблема з робочими місцями? Так, оскільки я постійно проводжу опитування, і
стикаюся із такими відгуками, що внутрішньопереміщених осіб беруть на роботу неохоче, тому що їх постійно підозрюють в непорядності, в тому, що вони переїдуть на інше місце, вони не зможуть тривалий час працювати, в тому, що вони невідомо точно хто. Немає якихось чітких конкретних рекомендацій щодо їхньої профпридатності. І це їх дуже травмує. Можливо, іноді навіть вони самі це десь собі так уявляють, бачать, тому що неодноразово стикалися з цим неприйняттям, з відторгненням. І навіть тоді, коли вже цього нема, вони це бачать своїм таким зболеним поглядом, знаєте. Ну, тобто це десь буває таке, якийсь погляд місцевого, мовляв, ага, прийшли на наше, на наш ресурс. Так, буває таке, це такий трошки, ну, я би сказала, низький такий рівень сприйняття проблеми. Можливо, у нас є такі програми із миробудування, які спрямовані якраз на те, щоб дати можливість порозумітися представникам місцевої громади із внутрішньопереміщеними особами. Тому що часом це буває досить непросто. Але можливо. А наскільки справді самі вимушені переселенці готові внутрішньо до постійної інтеграції назавжди? Чи десь в душі, десь в душі кожного жевріє думка: все минеться, мій дім звільнять, відбудують, і я повернуся додому? Я думаю, що ця думка жевріє в душі кожного. Повернуся, не повернуся, це залежить від обставин конкретних цієї людини, але те, що відновлять, вірять усі абсолютно, без винятку. Про те, що буде звільнено. Так, в це вірять всі. Єдине, що навіть цілком знищений Бахмут не дає підстав бахмутянам розчаровуватися і думати, що вони туди не повернуться. У мене є дуже багато знайомих і рідних людей з Бахмута, які вірять, що вони повернуться. Знаєте, це часто залежить і від віку, і від можливості інтегруватися. Скажімо, люди старшого віку більше прив'язані до свого місця постійного проживання. Вони більше потерпають від цього переїзду, вони більше прагнуть назад. Молоді частіше інтегруються легше, але теж є винятки. Якщо люди з певними критеріями вразливості, з інвалідністю, з іншими якимись вразливостями, також можуть бути більше прив'язані. А ми то переважно працюємо якраз з тими людьми, які мають критерії вразливості. Про соціальне служіння в парафіях. Ви сказали, що ви греко-католичка, і ви прицільно, приїхавши до Києва, шукали якраз греко-католицького середовища і Карітасу. Наскільки робота з парохами і парафіяльними активістами може бути корисною для вимушених переселенців? Так, це дуже важлива діяльність, тому що людина – це не тільки фізичне тіло, так? Це тіло, душа і дух. І для того, щоб саме зцілити людину, зробити її цілісною і на духовному рівні, на душевному, і на тілесному, потрібно якраз таке соціальне служіння на парафіях. Парохи досить активно співпрацюють із Карітасом, виявляють серед своїх парафіян внутрішньопереміщених осіб, контактують із ними, повідомляють про кризові випадки в благодійний фонд Карітас. Також запрошують наших фахівців для проведення тренінгів з активізації парафіяльних громад, із оцінки потреб громад, виявлення тих ресурсів, які вже є в громаді, і пошуку тих, яких ще немає, але можуть бути. Для активізації волонтерів, для роботи з дітьми. То все, що відбувається в Карітасі, за допомогою фахівців і волонтерів, певною мірою поширюється також і на парафіяльні спільноти. Тому що ми розуміємо, що більше буде таких осередків, то довші руки добра, довші руки Бога на землі будуть. Це надзвичайно важлива робота. Я можу сказати, що я є також волонтеркою в одному з тих осередків на Святошино.
В парафії Святого Йосафата ми зробили такий простір дружній до дитини, куди запрошуємо дітей внутрішньопереміщених осіб і місцевих, щоб вони між собою контактували, мали можливість до якоїсь творчості, спілкування і взагалі такого проведення часу як діти. Знаєте? Ну так. А це означає, що це набуття такого безтурботного стану, як стану дитини, а вже тобі добре, вже тобі тепло, вже ти серед своїх, захищений. І це нехай ілюзорне, все ж відчуття дому, мені здається. Я хотіла вас запитати ще про вимушених переселенців в час повномасштабної війни, адже з 2022 року їхній потік не припиняється. Ми зараз бачимо, що знову є евакуації, зокрема, із нових регіонів. Це і Сумщина, це і Харківщина, ну, із Херсонщини також багато людей виїхали. Чи ці люди звертаються зараз до Карітаса, чи вони якимось чином уже через якесь сарафанне радіо самі дають собі раду? За вашими спостереженнями. Так, у нас дуже багато звернень. У нас за тиждень може бути до 1000 звернень, із яких відсотків 60-70 – це внутрішньопереміщені особи. Для того, щоб на новому місці, тим паче в такому мегаполісі, як Київ, дати собі раду, вони потребують цього поштовху. Їм значно легше навіть від того, що є хтось, хто може їх підтримати. Так. Вислухати навіть. Так, вислухати, підтримати, сказати, куди звернутися. Оця дорожня карта їм дуже потрібна на початках. І навіть якщо у них тут є якісь знайомі чи родичі, вони часто не хочуть обтяжувати цих людей, бо нерідко це теж внутрішні переміщені особи, які просто раніше переїхали. І вони теж мають дуже багато своїх справ і різних клопотів. Тому такі нові ВПО намагаються все-таки звернутися в благодійні організації, зокрема до нас, тому що довіряють, розуміють, що коли це соціальне служіння церкви, там не може бути шахрайства, там багато любові, так, світла. І це сарафанне радіо, про яке ви кажете, якраз і каже, що треба піти в Карітас, і тобі там розкажуть принаймні, як собі дати раду. Питання дражливе. Ви приїхали із Донеччини до Києва після того, як різні технології, соціальні, політичні, намагалися українців поділити, так? І сказати, ви різні, ви не можете жити разом. Чи справді ви відчули, що Київ – це інші люди, або інші регіони – це інші люди, ніж Донеччина? Чи це настільки було і, очевидно, вже і тоді, ще до вашого виїзду до Донецька, що сумнівів у вас не було, і віри цій технології ви не давали ніколи шлях в своє серце? Оскільки я виросла в настільки, знаєте, такій різнонаціональній спільноті, в моєму селі було 7 представників різних національностей, які це зберігали на Донбасі, свої на культури. Так. Говорили своєю мовою. Моя мама – етнічна гречанка, яка розмовляла старогрецькою. Тато – переселенець із Західної України, який говорив говіркою, досить складною говіркою української мови, але вони знайшли спільну мову. Ми їздили в дитинстві в Західну Україну, ніколи не виникало жодних стигм, утисків. Ми повертались назад так само. А вже ця ситуація почалася вже в 2014 році штучно, розпалювали її далеко не донеччани. І вперше я відчула цей тиск саме в травні 2014 року, коли йшла в вишиванці на роботу, і на мене накинулись люди. Я думаю, ці люди були не із Донецька, просто за вигляд. І після того ми виїхали. І, власне, більше таких випадків не було. Ні до, ні після того. Я впевнена в тому, що це штучна проблема. Її не існувало і в серцях наших громадян і зараз не існує. І це можна буде подолати. Оце
змішування, вибачте, що таким словом називаю, українців з різних регіонів в час повномасштабної війни. Адже справді люди перезнайомились, принаймні, подивилися одне одному в очі. Хтось вперше опинився в Закарпатті, хтось вперше потрапив там на Буковину, хтось вперше до Києва приїхав. Тобто люди з різних регіонів надавали прихисток один одному, підтримували одне одному. Чи вважаєте ви, що попри трагічність цієї ситуації, це сприятиме тому, що нація буде кристалізуватися, нехай і в політичному вимірі, адже ця біда нас мала би згуртувати? Знаєте, я дуже в це вірю. І я багато бачу ознак цього. І навіть коли мені кажуть іноді мої знайомі, що я маю рожеві окуляри і не помічаю якихось прикрощів, то нехай так буде. Знаєте, тому що у що віриш, те маєш. Я вірю в те, що українці, познайомившись ближче між собою, представники різних регіонів, різних територій, різних говірок, різних конфесій, навіть віросповідань, краще дізнаються один про більше дізнаються один про одного і навчаться приймати оцю різноманітність. І на завершення для тих, хто нас дивиться і слухає, і хто справді є вимушеним переселенцем, і, можливо, не знав про ті програми, про які ми говорили із пані Тетяною, де знайти детальний опис того, що може надати вимушеному переселенцю Caritas Київ, благодійний фонд, як ознайомитися з цим переліком програм? Там з детальною інформацією завжди можна ознайомитися на нашому сайті благодійний фонд Caritas Київ, а також на офіційній сторінці у Фейсбуку. Так само благодійний фонд «Caritas Київ». Я вам дякую за цю розповідь. Я щиро бажаю, щоб ваше велике добре серце, яке вже також має досвід трагічних таких переживань, досвід виїзду із рідного дому і початку життя з чистого листа, щоб ваше велике серце це могло обігріти вашою працею в Caritas Київ і вашими стараннями і молитвами ще не одну людину, яка потребує допомоги і підтримки. Щиро вам дякую за розмову, за довіру. І також хочу побажати усім внутрішнім переміщеним особам відчувати цю велику Божу любов до них і множити її. Тому що, що більше любові, то більше Бога в нас. А це завжди на краще. Дякую вам. Нашою гостею сьогодні була пані Тетяна Буга, фахівчиня з моніторингу, оцінювання підзвітності та вивчених уроків благодійного фонду «Caritas Київ», докторка філософії. Розмову з нею провадила Галина Бабій.